На вулиці Соборності ремонтні роботи. Працюють біля облдержадміністрації та навпроти. Частину тротуару знімають і новий кладуть латками. Деякі полтавці якістю нових доріжок для пішоходів незадоволені. Кажуть, каміння сиплеться, одне і те ж переробляють кілька разів. А плитка, яку поклали раніше, де-не-де відстає, прикріплена ненадійно. Звичайно, якість асфальту дуже погана. Тут навіть от на цій вулиці виклали, і зараз йду, і можна каблуком прямо кудись потрапити. Тобто, чому така ситуація? Ну, це важко оцінити. Отмивка грошей йде. Та і все. Що тут, що тут ще можна сказати? Якщо їх осінню тільки зробили, і тут перекладують опять. Ну, це життя. І стройка – це стройка. Якщо є дефекти, справляють, слава Богу. Мені подобається, що робота йде. Кілька разів переробляли і частину дороги на повороті з вулиці Соборності на Шведську бік Павленківського парку. Річ у тому, що спочатку роботи виконали за правилами державно-будівельних норм. Проте це виявилось незручно для людей з порушенням зору, пояснює заступник міського голови з питань ЖКГ Євген Ричка. Подрядная организация, которая выполняла эти работы, она сделала по ДБН все правильно. Но когда к нам обратились люди и обратили внимание о том, что в данной ситуации на повороте необходимо смотреть не на правильность к ДБН, а правильность к подходу, как будут люди с ограниченным зрением переходить через эту дорогу. Соответственно, принявшие решение делать не по ДБН, а правильность перехода и правильное направление те люди, которые с ограниченным зрением, было переделано. Євген Ричка додає, цього року в бюджеті міста закладені кошти на частковий ремонт тротуарів, а капітальний ремонт планують на проспекті Котляревського. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».